Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetým, som v kapitole čísla 2. Tam. Tam. Dolary. Dolar je. Dolar. Dolar. Hodiny. Hodiny. 24 studenty. 24 študentov. 22 studenty. 22 študentov. 22 studenty. 22 гривні і 22 долари. 22 гривень. А 22 доларів. 22 долари. 22 доларів. 22 долари. 23 доларів. 23 долари. 22 гривні. 22 гривні. 22 доларів. 22 долари. 23 гривні. 23 гривень. Гривні. 24 гривні. 24 гривень. 22 години. 22 дві. Години. 23 гривень. 23 гривні. 21 гривня, 22 гривні, 23 гривні. 21 гривень, 22 гривень, 23 гривень. 21 один. 21 година. 22 година. 22 години. 24 години. 24 години. 24 гривня. 24 гривня. А, som si nevšimol, že tu je iné slovo. Vytočná chyba. 24 hryvni. S jednou chybou som na konci.